Черкаський політехнічний фаховий коледж відзначив своє 100-річчя. З тієї нагоди 26 жовтня тут заклали капсулу часу. Що написали студенти та викладачі прийдешнім поколінням та коли читатимуть послання, розкаже Ірина Марченко. Звернення до нащадків заклали в одну зі стін коледжу та зобов'язали прийдешнє покоління прочитати його за 50 років, на 150-ту річницю. Такий захід планували ще з минулого року. Щоправда, тоді тримали дещо інший фокус, розповідає директор Руслан Красовський. Ми вважали, що на той момент було б цікаво загадати, яка буде професія через 50 років, як буде розвиватися спеціальність, яка буде освіта. Ну, почалася війна, і ви знаєте, на сьогоднішній день більш важливо саме збереження нашої держави, збереження української нації, збереження нашого права на вільний вибір професії, вільний вибір свого життя, щоб ніякий закордонний агресор за нас його не будував. Історія коледжу розпочалась 1 вересня 1922 року і пов'язана з виникненням Черкаської професійно-технічної школи. Попри це, за увесь час існування закладу капсулу закладають уперше. Передаючи естафету, студенти та викладачі сподіваються на продовження традиції уже за півстоліття. Саме от таких для нашого покоління, для студентів сьогодення, таких звертань від наших попередників не було. Ми вирішили цю традицію започаткувати. Я надіюся, що через 50 років вже інше покоління, інші діти, інші студенти продовжать нашу традицію. На заході присутні студенти 3-4 курсів. Зі слів пана Красовського, за рік вони отримають фах, який буде надзвичайно важливий для відбудови держави. Зачитував листа до нащадків Богдан Лисенко, виконуючий обов'язки голови студентського самоврядування. Відчуття, звісно, приємні, адже ми залишили свій слід в історії технікуму, ми передали послання нашим нащадкам. І коли ми вже будемо більш в віці, ми зможемо побачити молодих студентів, якими були самі, згадати, яким воно було студентське життя, та подивитись, що побачити, що достиг наш коледж. Нашому поколінню пощастило народитися у незалежній країні. Проте зараз нам доводиться за неї боротися, йдеться у зверненні. Студенти розповідають про згуртованість українців та закликають своїх послідовників захищати державу і право вибору, зокрема професії, аби ніхто за нас це не вирішував. У ці трагічні для України часи, в умовах воєнного стану, епідемії коронавірусу, працівники та студенти коледжу не розгубилися, а навпаки згуртувалися та ще з більшим завзяттям продовжують навчання. Активно підтримують волонтерською діяльністю Збройні сили України. Ми пишаємось нашими студентами, які боронять життя українців. Слава героям! Чекаємо їх з нетерпінням, з перемогою. Не оминають і тему мови, адже вона – код нації. Ви читаєте наше послання без перекладача. Отже, рідну українську мову ми відстояли і зберегли для вас, наших нащадків. З гордим іменем українець. Завідувачка найстаршого відділення коледжу Віта Добридень вірить, що технічні спеціальності розвиватимуться і надалі, випускаючи найкращих спеціалістів. Ми на сьогоднішній день одні з найкращих в області, які випускаємо енергетиків. На сьогоднішній день ми хочемо зберегти цю традицію і випускати дійсно справжніх енергетиків, і не тільки енергетиків, які будуть відбудовувати державу в такий складний час, як зараз, і підтримувати всіможними способами. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».